свято мужності, стійкості та відваги. Сьогодні, 6 грудня, Збройним силам України 30 років. Переломним моментом в історії сучасної української армії стали події 2013-2014 років. Революція Гідності, окупація Криму та частини Сходу України. За роки незалежності наша армія була майже знищена, проте нині вона відновлює свою боєздатність, а Україна оголосила про свої наміри вступити в НАТО. У складі ЗСУ повітряні, військово-морські підрозділи, сухопутні та десантно-штурмові війська, а також сили спецоперацій. У Дніпрі сьогодні вітали військових повітряного командування «Схід». Захищати – така місія Збройних сил України. Кожен військовий обрав для себе шлях боронити та відстоювати країну. Іноді навіть ціною свого життя. Сьогодні прийнято вшановувати бійців, які вже не з нами, та армійців, які служать зараз. Наталія серед гостей на урочистостях у повітряному командуванні «Схід». Захисникам підготувала вірші. Їх написала за реальними подіями. Буде більше про любов, тому що на війні любов так само присутня, і у війську, навіть якщо це військо не знаходиться в зоні бойових дій, все одно є любов до одне одного, до побратимів, до своїх родин і до України. Виступив на честь захисників і гурт «Вартові неба». Соліст гурту Андрій Чижик і сам служить в армії. Я починав служити ще в Радянському Союзі, потім Тихоокеанський флот, потім пенсія на початку 2000-х років. Але коли почалася війна, то я зрозумів, що моє місце знову в лавах Збройних сил. Я знаю, що своїми піснями, своїм голосом, творчістю, свою енергетикою я буду потрібен армії, я надіюсь, ще багато-багато років. Українська армія пройшла важкий шлях від формування до сьогодення. Створення, занепад, реформи і відтворення. З часів бойових дій ЗСУ відновились і сьогодні трансформуються за стандартами НАТО. Я маю вислугу років майже ровесник Збройних сил України. Маю 30 років календарної вислуги. Я стояв від початку створення Збройних сил України ще молодим курсантом. Зараз я вже підполковник і можу з впевненістю сказати, що я дійсно спостерігав всі ці шляхи, вони пройшли в мене на очах всі ці роки реформування Збройних сил України. Чи змінилося на краще? Змінилося на краще. Військових нагородили медалями, грамотами та подарунками. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».